Пожежі у Туреччині – таки диверсія. Курдські терористи взяли на себе відповідальність за лісові підпали і назвали це помстою чинному режиму. Жертвами вогню у цій країні, нагадаю, стали 8 людей. Яка нині ситуація на курортному узбережжі? Чи вдається рятувальникам стримати стихію? А також про нову вогняну загрозу вже у європейських країнах розкаже Олександр Васильченко. Відпочинок із присмаком диму, так і з посмішкою згадує свою подорож до турецького Ічмелера Єлизавета Бордюжа. В Україну дівчина повернулася сьогодні вночі. Мені здається, я досі пахну димом, волосся, речі, все, що ще не попралося, воно все пахне димом. Про небезпеку і масштабну пожежу Ліза дізналася кілька днів тому, коли поверталася з екскурсії в Мармарис. Це відео вона зафільмувала на телефон. Згадує, дороги тоді перекрили, в готель довелося повертатися пішки, повітря не вистачало. Ми йдемо, не розуміємо, що відбувається, усюди дим, а ще нас попередили досить пізно. Ми мали, по-перше, повертатися пішки з Мармарісу, це півтори години йти в бік, не розуміючи, що там відбувається, чи горить наш готель, чи ні, де вогонь. В нас немає ані документів, нічого. Там вже були плани, як евакуюватися з країни через там посольство, консульство. Саме ця невизначеність, коли ти не розумієш, що відбувається, це було найстрашніше. За тим, як вирує пожежа в горах, туристи спостерігали з балкона свого номера. Вікна не відчиняли. Що робити, теж гадки не мали, каже дівчина. Туроператор на зв'язок не виходив, персонал пояснень не надавав. Не було жодних попереджень, відключали світло також без пояснень. У нас майже добу не було ані світла, ані інтернету. Було підтримувати зв'язок було досить важко. І на всі питання вони відповідали, що ми нічого не знаємо. Лісові пожежі на півдні Туреччини вирують уже шостий день. 120 осередків займання ліквідували. Утім, поблизу курортних міст Мармарис, Бодрум, Манавгат, полум'я не вщухає. Туристів і місцевих жителів цими вихідними евакуювали морем, адже гірські дороги, що ведуть до узбережжя, охоплені вогнем. В уряді країни заявили, що два військових кораблі за потреби готові забрати більше людей. Не знаю, чи то спека цього року сильніша, чи щось ще змінилося, але такого я раніше не бачила. Живу в Туреччині давно. Були невеличкі пожежі, але настільки масштабних не пам'ятаю. Вогонь не лише тут, він повсюди. До готелів вогонь у притул не підібрався. Найбільше постраждали невеликі селища і ферми. У провінції Анталія згоріло щонайменше 80 осель. У місті Манавгат полум'я знищило 4 квартали. Нам байдуже, чи вціліло майно. Головне було самим вибратися і залишитися живими. Рятувалися, як могли. Тепер шукаємо, де жити, бо даху над головою більше немає. Жертвами стихії стали 8 людей. Вигоріло понад 95 тисяч гектарів лісу. Це в 7 більше за середній річний показник протягом останніх 10 років. На допомогу Україні ЄС відрядив 3 пожежні літаки. Раніше 2 надіслала й Україна. В уряді Туреччини вважають, причина пожеж – навмисні підпали. Вже є перші затримання. Відповідальність за лихо взяла на себе ініціатива «Діти вогню». Це підрозділ робітничої партії Курдистану, яка в Туреччині та США визнана терористичною організацією. У соцмережах бойовики заявили, у такий спосіб помстилися за злочини Туреччини проти курдів. Палає нині і південь Європи. Зайнялося на західному узбережжі Греції. Згоріли близько 20 будинків. 15 людей доправили в лікарні з опіками. Евакуювали 5 селищ, зокрема курортне містечко Лонгос на узбережжі. Вогонь поки що не вдається зупинити. Найближчими днями в регіоні очікують до плюс 47 за Цельсієм. Потерпає від вогню й Сицилія. У місті Катанія зачинили аеропорт, кілька районів евакуювали. Олександр Васильченко, Анна Філь, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».